До 75 тисяч гривень на реалізацію проєктів, спрямованих на покращення системи освіти, може отримати молодь Кіровоградської області. Фінансування виділяється у рамках програми Апшифт. Її учасниками можуть стати школярі та студенти віком від 14 до 21 року. Для цього варто сформувати команду та подати електронну заявку. Їх прийматимуть до 9 вересня. Далі на учасників чекатиме безоплатне навчання. Це крутий проект про можливості для молоді. Можна подати свій проект та долучитись до великої сім'ї, яка називається Апшифт. Проект, який реалізується у більш ніж 30 країнах світу.